Добрий вечір. Мам, ти должна була сказати добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, тобі. Сьогодні я хочу показати вам одне з найцікавіших міст Гетеборга – Універсіум. Це найбільший науково-пізнавальний центр Швеції. Це не просто музей, а інтерактивний світ науки, природи та технологій, де все можна чіпати, досліджувати і проживати на власному досвіді. Це цілий науковий всесвіт, де ти буквально заходиш всередину тропічного лісу, дивишся акулам в очі і запускаєш власні експерименти. І відчуваєш себе трішки дослідником, трішки дитиною і трішечки космонавтом. Це верхній поверх, зона Арктики. Тут немає зелені, водоспадів і тепла. Тут лише лід, тиша і холодне світло. Перед тобою величезні льодові інсталяції, білі пейзажі, звуки вітру і відчуття, ніби ти стоїш десь на краю північного полюсу. І тут ти вперше реально починаєш відчувати, що таке кліматичні зміни. Не як слово з новин, а як щось дуже близьке та особливе. А це великий інтерактивний екран – Антарктида – білий, тихий, безмежний континент. Ти торкаєшся екрана і починаєш крутити час. Льодовики повільно тануть, крижаний берег відходить, океан піднімається. І ти бачиш, як те, що було вічним, зникає просто в тебе на очах. Тут не лякають, тут показують спокійно, точно і чесно. Тут починається зона з маленькими акваріумами. Тиха, світла, дуже заспокійлива. Після білого льоду тепле світло, повільні рухи води і десятки маленьких рибок, які ковзають між камінням, коралами та водоростями. Ти тут зупиняєшся. І з'являється відчуття, ніби хтось спеціально залишив тут паузу, щоб ти встиг подихати, відчути і просто подивитися. Це дуже маленька зона. В цій зоні представлені риби із холодних і помірних вод, щоб порівняти, як життя адаптується до різних температур. Багато риб мають непомітне забарвлення, щоб ховатися від хижаків або зливатися з дном і рослинами. Часто це риби з скандинавських озер і морів, пристосовані до короткого літа і холодної води. А далі акваріуми в скелі. Виглядають як підводні печери та скелясті узбережжя. Там живуть великі риби, вугрі, тріскові, хижаки, які в природі ховаються між камінням. Ідея показати не красу, а справжнє середовище життя. Це інсталяція «Затонулий корабель». Це штучний риф для риб. У морі уламки кораблів стають домом для риб, місцем укриття і розмноження. Людина може руйнувати природу, але природа часто пристосовується і відвоює свій простір. Погодьтесь, ялинка в акваріумі – це дивно.
І це навмисно. Це символ втручання людини і чужих об'єктів у природу. Водночас показує, що риби адаптуються навіть до неприродних речей. Природа не крихка, вона гнучка, але кожне втручання має свою ціну. Морські зірки відновлюють промені і чистять дно. Морські їжаки стримують ріст водоростей. А вугрі ховаються в щілинах і виходять полювати вночі. А разом вони тримають баланс підводного світу. Такі маленькі, а такі важливі. Тут життя кипить у дрібницях. Маленькі рибки метушаться, миготять і зникають між камінням. Тут не один великий герой, а десятки маленьких. Вони постійно рухаються. Хтось ховається, хтось сміливо пливе вперед. Маленький акваріум, але в ньому цілий живий світ, який ніколи не стоїть на місці. Тут живуть ті, кого рідко показують крупним планом. Цвіркуни наповнюють простір тихим рухом і шародінням. Вони з'являються раптово і так само раптово зникають. Також тут мешкають різні види тарганів. І ці комашки непомітні для багатьох, але без них цей маленький світ просто не працював би. На перший погляд вода в наших водоймах виглядає чистою, але всередині сліди нашої присутності. Пляшка, пакет, уламок пластику стають частиною пейзажу, де їм не місце. Океан здається безмежним, але він пам'ятає все, що ми в нього кидаємо. Пластик не зникає, він осідає на дні, пливе течіями і стає частиною підводного світу. Те, що для нас сміття, для мешканців водойм – це пастка. Ця інсталяція не лякає, вона змушує побачити і замислитись. Вона про відповідальність. Бо океан і водойми починаються не десь далеко, а вони починаються з нас. Ой, а це трон для мене. Книга нам не потрібна. Трон для моєї кімнати. Буду на ньому сидіти. Купимо тобі. Те відчуття, коли ти не дивишся на океан, а заходиш в нього. Риби плавають над головою, світ навколо рухається повільно і велично. Тунель стирає межу між людиною і водою. Лише скло. І відчуття, що ти гість у великому підводному світі. Зміями. Цей зал ламає стереотип, бо більшість змій тут виглядають спокійними і навіть лінивими.
а не небезпечними. Ти не просто дивишся на тераріум, а здається, що ти зайшов у їхній світ, де все рухається повільніше. Деяких складно помітити з першого разу. Вони зливаються з гілками, корою, камінням. І це завжди момент «О, я тільки зараз її побачив». Тут можна побачити змій, які виглядають зовсім не страшно, яскраві, зелені, з ідеальними візерунками, ніби намальовані. Але не всі повзають по землі. Деякі майже все життя проводять на гілках, згортаючись, як жива прикраса. Тут показують, що змія бачить світ інакше, ніж ми. Не чіткі обличчя, а силуети, рух і тепло. Людина для змії не людина, а велика тепла форма, яка рухається. У інтерактиві світ виглядає простішим. Менше деталей, більше контрастів, більше уваги до руху. Це допомагає зрозуміти важливу річ. Змія не агресивна і не зла. Вона просто по-іншому сприймає реальність. Побачити світ очима змії означає зрозуміти, чому вона реагує саме так, а не інакше. Це один із тих інтерактивів, де цікавість перемагає страх. Симулятор не лякає по-справжньому, але дає відчути, наскільки стрімким може бути укус. Рух! І ти навіть не встигаєш зреагувати. Саме так працює укус змії. Швидко, точно, миттєво. Тут показують сироватки, які рятують життя після укусу змії. Один рух – і ти вже не гість музею, а всередині тропіків. Ще крок – і прохолода міста зникає. Повітря стає важчим, звуки ближчими, а джунглі починаються просто перед тобою. Тут справжній мікроклімат. У тропіках підтримують високу вологість і тепло, тому рослини і тварини почуваються майже як у природі. Дощ як частина експозиції. Тут бувають штучні тропічні зливи, щоб показати, як вода формує життя джунглів. Деякі рослини старші за відвідувачів. В частині тропічних рослин десятки років, і вони продовжують рости просто в залі музею. У тропіках все розподілено по висоті. Хтось живе на землі, хтось у кронах, і кожен має свій простір. Чекай. Тварини рухаються вільно, птахи можуть літати просто над головою, а деякі мешканці не відокремлені склом, і ти буквально всередині екосистеми. Вода тут головний герой. Водоспади не просто для краси. Вони створюють вологість, рух і звук, без яких тропіки не живуть. Акваріуми – це продовження джунглів. Риби тут – частина того ж світу, що й рослини над водою. Це не окрема зона, а єдина історія. Тропічна зона в цьому музеї вважається однією з найбільших критих тропічних екосистем у Європі. Тут джунглі ростуть не в теплій країні, а просто посеред півночі. Це живий доказ того, що тропіки можуть існувати навіть у самому серці Скандинавії.
Це не вистава і не шоу для камери. Це момент турботи. Тут усе тримається на довірі. Тварина виходить ближче лише тоді, коли відчуває спокій. І в цьому найкраще. Ти бачиш не номер, а тихе, справжнє спілкування. Ніякого поспіху, лише уважність, звичний ритм і маленька щоденна турбота, яка робить цей простір домівкою для тварин. Це те місце, де хочеться дивитися ще і ще, вдихати ще, запам'ятовувати кожен звук і кожен рух листя. Це той випадок, коли досить не настає, і очі не втомлюються. І здається, що ти вже бачив ці локації і ці місця, але ти хочеш повертатися знову і знову. Зона з крокодилом – це місце, де ти мимоволі говориш тихіше. Він лежить нерухомо, і спершу здається, що це декорація. А потім, коли ловиш його погляд і розумієш, він усе бачить. Тиша тут відчувається як сила. Їжа. Як їжа йде? До шлунка. Наступне. Вода. І повітря. Як швидко. Подихай йому, подихай, дай йому подихати. О! Тут представлено, що відбувається з нашою їжею. Рот – це старт, а далі працює ціла травнева система, яка перетворює їжу на енергію. Виглядає просто, але всередині цілий маршрут, про який ми зазвичай не думаємо. Рибу можна прочитати як карту. Спочатку зовнішній шар, потім відкривається те, що зазвичай сховано. Це м'язи, кістки, судини. І найцікавіше, що все видно поетапно. Ніби збираєш рибу зсередини назовні і раптом розумієш, як вона реально влаштована.
показують 3D-шоу про космос, наприклад, подорожі від нашої системи аж до витоків Всесвіту. Дуже легко забути, що ти не в музеї, бо все виглядає як справжній політ. Тут космос не на екрані, він нібито навколо тебе. Ти сідаєш, піднімаєш голову і ніби провалюєшся в інший масштаб. Планети, зорі, глибина – все так близько, що хочеться просто мовчати і дивитися. Це той момент, коли розумієш, ми такі маленькі, але нам неймовірно пощастило все це бачити. Коли ти не лягаєш у ліжко, а ти фіксуєшся, щоб не літати по кабіні, зазвичай дають приблизно 8 годин сну, і всі стараються спати одночасно, щоб був спокій. У цій зоні космос раптом стає недалеким, а дуже практичним. Тут можна уявити себе в польоті, що ти бачиш, що ти робиш і як взагалі живеш, коли навколо тебе небо без кінця. Це панорамний ілюмінатор. Це купол з великими вікнами, де астронавти люблять просто дивитися на Землю і космос у вільний час. Це приклад того, як на різних планетах відчувається одна й та сама вага по-різному. Уяви, ти заходиш у космічну зону і бачиш ваги, звичайні, буденні. Але тут вони раптом стають порталом. Ти стаєш на платформу і ніби перемикаєш планету під ногами. На екрані все той самий ти, але цифра змінюється так, ніби хтось грається з законами Всесвіта. На місяці ти майже невагомий, хочеться стрибати, бо тіло саме просить політати вище. На Марсі ти легший. Рухи стають сміливішими, наче хтось взяв з плечей половину втоми. А потім різкий контраст – Юпітер. І раптом уявляєш, як важко було просто підняти руки, зробити крок, підвестися. І найцікавіше в цьому експонаті – це не цифри, а відчуття, що вага – це не про тебе, а про місце, де ти стоїш. Один і той самий ти, але різні планети. Тут можна не просто слухати, а можна зробити звук своїм. Натискаєш, крутиш, пробуєш, і раптом з хаосу складається ритм. Це та зона, де дорослі на секунду стають дітьми. Класно, що тут немає правильно або неправильно. Є твій звук, твій темп, твій маленький трек. І ти виходиш звідти з відчуттям, що щось створив, навіть якщо на 20 секунд. Це повинно бути happy birthday вообще. Воно не работає, надо балакати. Кажи, Даша, громче. Я кажу громче. Що ти там кажеш? Ми зараз тут. Там Даша навчається. А там в той зоні. А ми живемо десь, де ж ми живемо.
Це експонат, який любить підставляти наш мозок. Дивишся, і все виглядає логічно. Робиш крок у бік, і раптом вау, що сталося? Тут перспектива працює як магія. Те саме місце, ті самі предмети, але враження зовсім інші. Ми прийшли в музей ніби просто подивитися. Але наш план змінився, бо тут неможливо бути серйозним. Ти натискаєш кнопку, вже смієшся. Пробуєш експонат, ловиш себе на думці, що ще раз хочу. Ми реально повеселились. Бігали між зонами, щось тестували, сперечалися, у кого вийде краще, знімали відео, раділи дрібницям, як діти. І знаєш, це дуже приємно. Наче на годину вимкнулись всі дорослі думки, справи, списки, дедлайни. Залишилась тільки цікавість. Це є магія таких місць. Ти заходиш дорослим, а виходиш з усмішкою і з відчуттям, що всередині все ще живе дитинство. І ми на хвилинку вирішили стати ведучими, і це було дуже смішно. Добрий вечір. Сьогодні ми вам хочемо представити, забула, як називається цей. Оцю найвисоченнішу башню Гетеборга. З нами сьогодні новини. Коротко про Гетеборг. Так, ми знаходимося в центрі міста. Це іде канал по місту. Гьота канал. От, а це Гьоте Тауер. Ні, Гьота Тавер не воно. Це Калер. І так, ми знаходимося в джунглях. Мій помощник. Всім привіт! Мама нас ще зіб'є. Ай, так що? В общем, ми бачимо, як це було до нас, до того, як люди вторглися. От. Сьогоднішня прогулянка показала нам одне. Універсіум неможливо подивитися за один раз. Тут ще так багато куточків, у які хочеться зазирнути, стежок, якими хочеться пройтися, і моментів, які хочеться прожити. І найцікавіше, кожен знаходить тут своє, бо всі ми дивимось на світ по-різному. І саме в цьому його магія. Тому якщо будете тут, не поспішайте. Просто йдіть і дивіться. І своє ви обов'язково знайдете.